Усіх вітаю, ви на каналі «Свій час». Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною політехнолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні! Доброго дня, героям слава! Підписуйтесь, друзі, на YouTube-канал «Свій час», коментуйте цю розмову і ставте нам вподобайки. Отже, в ніч на 7 червня російські окупанти завдали ударів по об'єктах критичної інфраструктури України 5 крилатими ракетами та 53 ударними ВПЛА типу «Шахет». Усі ракети та 48 дронів вдалося збити, однак було влучання, як пишуть, по об'єкту промисловості на Київщині. Міненерго повідомили, що під час ударів не було завдано уражень саме об'єктам енергетичної інфраструктури. Водночас у Міненерго твердять, що мета ворога – це все ж таки повний блекаут. Пане Тарасе, от хотіла з вами цю тему обговорити. Як ви думаєте, як ви бачите, наскільки в нас критична ситуація в енергетиці, так? І що можна вдіяти, щоб подолати ось цей дефіцит в енергосистемі України? Ну, якщо говорять, що приблизно там 9 гігават втрачено, це багато, неможливо це покрити за рахунок імпорту і не потрібно це робити. Ну, робити кроки по побудові децентралізованої системи забезпечення, енергозабезпечення. Повністю лібералізувати ринок генерації. Що хоче, хто хоче, нехай робить. Завозять там міні-ТЕЦи, завозять дрібні гідроелектростанції, сонячні батареї ставлять. Спростити повністю порядок підключення до обленерго. Якщо обленерго не будуть підключати, націоналізовувати обленерго, тому що нам потрібен вільний доступ всіх гравців та багато чого іншого. Тому тут максимально робити це, в принципі, технології давно відомі. І я впевнений, що, ну, я спілкувався з фахівцями з цього приводу, що за рік, за два можна повністю перебудувати повністю енергетику. Для цього слід знищити монополії, які у нас існують досі на енергоринку, які не хочуть втрачати надприбутки. Цих монополій просто не повинно бути. І генерація повинна, якщо є гравці, які мають одночасно активів генерації в обленерго, їх не повинно бути в обленерго. Пане Тарасе, а от оця ціль росіян бити по енергетиці, це щоб викликати у нас паніку серед населення? Чи яка їхня основна мета? Чи як це впливає на війну? Схилити до перемир'я. Угу. Нічого тут дивного немає. Вони думають і хочуть схилити українців до перемир'я такими ударами. Стосовно енергетики, ще з 1 червня тариф на електроенергію для побутових споживачів зріс майже на 64%. Тепер для населення становить ціна 4 гривні 32 копійки. Покращить здорожчання ось це ситуацію в галузі, на ваш погляд? Якщо не буде лібералізований ринок, то ніяк не покращить. А звідки генерація візьметься? Потрібна лібералізація, газопоршневі ці станції завозити, там, в тому числі американці, там, якщо не помиляються, закуповувати. Але лібералізувати, виробляти самим таке енергетичне обладнання. В Україні є і свої виробництва, міні-ТЕЦ і так далі. Якщо цього не буде, це ніяк не покращить. Українці будуть платити більше за гіршу якість послуг. Це логіка будь-якого монополіста, так? І тому ми повинні розбивати монополії, які існують як на загальноукраїнському ринку, так і на місцевому рівні. Багато, знаєте, оці, наприклад, газопоршневих станцій у нас же було завезено ще у 22-му році, але не всі встановлені. Угу. Чому? Тому що на місцевому рівні якісь там мер чи депутат міської ради мають свою частку, яку у ТЕЦ так пиляють на цьому. У них все добре, тільки люди без світла сидять. І це треба розбивати монополію. Нехай бізнес за таких тарифів, я впевнений, що бізнес буде вкладати багато грошей, в тому числі це дати малому та середньому бізнесу активніше працювати, створити таку саму систему, наприклад, як і в Європі існує. Там на мікрорівні навіть, якщо є людина, припустимо, там сидить пенсіонер, у нього є сонячні панелі, і він виробляє електрику, вона у нього зайва, він її не може зберігати, він може її продати фактично в загальну мережу. Створювати альтернативні мережі, це теж можливо робити. Коли не треба обленерго,
Декілька виробників зібралися, створили свою мережу. І вона працює окремо від системи обленерго. Вони самі там купують, продають і так далі. Давно вже готові IT-рішення під це для того, щоб була там правильна частота і так далі. З вами ще обговорити ряд міжнародних подій, які зараз відбуваються. Зокрема, в четвер, 6 червня, президент України і ряд світових лідерів взяли участь в урочистостях у Франції з нагоди 80-ї річниці висадки союзників у Нормандії. Як сказав президент Зеленський, Україна сподівається на висадку союзників, як це було 80 років тому у Нормандії, для допомоги в обороні від російських загарбників нині. Ну, все ж таки, якщо проводити ось ці історичні аналогії, паралелі, як вам здається, чи зараз є у світу чіткий план, як протидіяти російській агресії? Чи кожен, що може, те й робить? Це якось так не як загальний план, як загальна стратегія, а кожен, хто що може, те й дає. Дивіться, не може, а дає. Україна повинна змушувати, щоб давали і все інше. Тому що ви повинні розуміти, що ніхто не хоче напружуватись. Більшості західним політикам легше висловлювати співчуття українцям, які потрапляють в концтабори до росіян, ніж напружуватися і щось робити. Ну, так побудована психологія. Вони теж не хочуть напружуватись. Ми повинні так розуміти. Змушувати це робити конкретними і по дипломатичних колах, і по конкретних діях з боку України. Ну, змусили ж протиснули, точніше, дозвіл бити по території Російської Федерації. Це Україна зробила. Це не від доброї волі західних політиків було зроблено. Чому? Тому що Україна це змусила робити. Тому що не слухала всю цю туфту про те, що по НПЗ не можна бити, била просто по НПЗ, так, всі ці цинічні розмови, що НПЗ виявляється цивільною інфраструктурою і так далі. Нічого, били, дотиснули. Он я бачив там довідку СБУ, яку вони вже випускали, вони ж теж активно займаються ударами по російських НПЗ. 55% експорту нафтопродуктів у них вже зменшено, немає такої буде можливості. А під осінь, я думаю, ми побачимо, що які проблеми в дійсності вже наступили в російській енергетиці. Далі, Україна не слухала всіх цих розмов про ескалацію, не треба це робити, коли знищувала станції раннього попередження ядерного удару. Знищили і показали блеф, показали Росії, що немає ніякої ядерної війни. І показала Заходу, вони теж там писали там в статейках своїх там різних виданнях, що це бояться ескалації і так далі, що і глибоку стурбованість. Ну, України тричі глибоку стурбованість, і нам плювати на вашу стурбованість. Нас цікавить захист нашої країни. А можливо, неможливо, та є у них там зброя, вони нам не додають. Це чітко, ясно, особливо це стосується Сполучених Штатів Америки. Тиснути, продовжувати. Після того, як знищені були оцей ядерний блеф, ну, конкретно задавати публічне запитання, ви що, змовили з Путіним чи що? Це ваша буде репутація страждати, а не наша буде репутація страждати, бо ми боремося за своє виживання. А ваші перекази російських народних казок про ядерну ескалацію нас не цікавлять. От ви згадали про удари по НПЗ російських, вже ж минулого тижня, здається, була інформація про те, що вони засекретили оперативну статистику випуску пального. А що ще їх рятує? Ну, взагалі, що їх рятує? Білорусь же, так, постачає їм авіаційне паливо? Білорусь авіаційне паливо постачає. Як ми можемо це можемо зробити? Тому що у них проблеми були вже з технологічними циклами. Тому що потрібна і західне обладнання, і західні присадки, і тоді, і так далі. От по Амфінському оці СБУшники влупили в Краснодарському краї, по Амфінському НПЗ, він якраз випускав авіаційне паливо. Одразу ж почалися проблеми. Тепер Білорусь забезпечує. Що робити? Ну, я давно виступаю за інциденти на Мосирському НПЗ. Бити по білоруським? Ну так, вони ж є частиною, вони ж союзна держава, да. Тим більше після того, коли ми протиснули удари по Росії, це означає, що автоматично протиснули удари по Білорусі.
От і так. Тобто ми повинні, знаєте, теж менше слухати стогони і все інше. І після того, як там теж нам хтось погрожує з північного кордону, ну, я думаю, що два НПЗ, які зараз працюють в Білорусі, взагалі зайві для них. Навіщо вони їм потрібні, якщо ви так нам погрожуєте? Тобто чітко і ясно слідувати своїм інтересам, а не слухати, знаєте, стурбованості і все інше. Ми боремося за виживання, все, крапка. Немає ніякої ядерної загрози, принаймні зараз, як ви розповідаєте. І все, і тиснути по всіх напрямках, але знову-таки для цього потрібна власна зброя. Я завжди говорю, тому що ви ж повинні розуміти хитруватись позиції. Ви не можуть сказати, бийте, ми, в принципі, не проти, але ракет не дати. Да? Ой, у нас там, знаєте, таке, миші з'їли всі ракети і так далі. Ну, ми не повинні вестися на це. Ми повинні виробляти власну зброю, масово виробляти власну зброю, збільшувати виробництво. Якщо немає грошей, щоб викуповувати повний обсяг зброярів наших, дати можливість їм експортувати на Захід. Там можна фінансову схему таку зробити, щоб вони безперервно був виробничий, ну не тільки на Захід, взагалі за кордон, щоб валюту завозили в країну, щоб безперервно працювали виробничий цикл, вдосконалення цих ракет, РЕБів і так далі. А держава, наприклад, за продукцію, яку потрібна їм, може розраховувати з цінними паперами. А хто сказав, що це неможливо? От випустили ОВДП, тільки не банкірчиків цих мразот годувати, щоб вони пиляли на ОВДП. Дайте виробникам це ОВДП. В чому проблема? Випускаєте ОВДП і давайте в обмін на продукцію. Я думаю, що вони заберуться цінні папери, на які будуть капати їм відсотки. В чому проблема? Або як можна профінансувати без збільшення дефіциту бюджету? Можна профінансувати. Взяти, наприклад, підприємство ВПК можуть випустити цінні папери, ну які там виробляють, які себе рекомендували. Припустимо, от президент говорив про Богдани, які 10 місяців на місяць вже випускається, там українська бронетехніка, припустимо, приватне підприємство. Там Радіонікс є, приватні підприємства, які виробляють. З державних там КБ «Луч», вони випускають цінні папери, припустимо, на 60 мільярдів чи 50 мільярдів гривень. Під гарантії уряду, так? Державні банки викуповують ці цінні папери, а Національний банк дає рефінансування. І нехай банкірчики не говорять, що це неможливо. Вони просто брешуть. Тому що в 2021 році за такою схемою на мільярд доларів профінансували будівництво доріг. Укравтодору так дали гроші. Далі ще там питання мобілізації персоналу підприємства ВПК. Я вон бачу, там 40 підприємств ВПК звернулися до президента, не до президента, до прем'єра, по-моєму, головнокомандуючого іншого. Тому що пішли люди, конструктори і персонал підприємства ВПК оновлювати свої дані в ТЦК, їх одразу ж забирають без надання можливості броні. І так далі, і так далі. Тобто сюди зброя, ще раз зброя, власного виробництва. Ми не повинні залежати від примх західних партнерів, які хочуть, дають, хочуть, не дають. Нас це не повинно цікавити. Тобто тут повинен бути дипломатичний трек, завжди запитувати тепер, не знаєте, там нам починають говорити про деякі, давайте домовлятися з Путіним і так далі. Що значить домовлятися? Це ви домовили з Путіним, що не даєте нам зброю? А є Хельсінські угоди 85-го року про непорушність кордонів в Європі? Так виконуйте їх. І не треба нам казки розповідати, що у вас зброї немає. В США є атакамси. Біля там тисячі, або 2000. А навіщо вони їм потрібні? Це ж на 300 кілометрів. Проти кого вони збираються воювати цією зброєю? Проти Мексики? Так? Чи проти Канади? От мене цікавить на випадку. Тим більше багато її там іде на утилізацію. Так що вимагати, тиснути і не думати, знаєте, про комфорт, так званий комфорт партнерів. Так? Ми повинні сповідувати логіку Ізраїлю, який ще там, в 60-ті роки таку формулу сказали. Краще нехай не люблять державу Ізраїль, ніж співчувають євреям в Освенцимі. Так от, західним політикам вигідніше співчувати українцям, які вбивати, гвалтувати будуть в концтаборах. Або пиляти допомогу на біженцям в Європі. Це вони і задоволені. Не треба напружуватись. Тільки гроші треба пиляти і все. Нас це не цікавить. Ось що ми повинні займати. Проактивну позицію.
не давати можливості нас розводити оцими казками про страшну Росію. Росія перекидає на Кубу кораблі, підводні човни та авіацію, військово-морська група така, значить, три кораблі, атомний підводний човен, і також говорять про те, що будуть військові маневри, які є частково відповіддю на зростаючу підтримку Києва з боку Сполучених Штатів, так пише видання Рейтер. Військово-морська група прибуде до порту Гавани 12 червня, пробуде в регіоні до 17 червня. Скажіть, будь ласка, це така нова карибська криза, тоді вдалося в минулому столітті уникнути Третьої світової війни. Чи вдасться зараз, якщо проводити таку ретроспективу, як розгорталися події тоді і як це можна, як можуть розгортатися зараз? Ну, дивіться, так, ну тоді був теж величезний блеф тоді Радянського Союзу, більш потужної держави, який вскрився все ж таки, в тому числі Сполученими Штатами Америки, бо працювали там і перелякалися в дійсності багато з радянського керівництва, що Хрущов доведе до воєнної війни, тому що вони розуміли слабкість Радянського Союзу. У Радянського Союзу на той час не було ані стратегічних бомбардувальників, ані ракет, щоб дістати Америку. У них були тільки тактичні ядерні ракети. Вони лякали і це. Ну там пам'ятаєте, може, була справа ще Пеньковського, якої шпигун. Ну, все ж таки, от розпиківи цих подій говорять, що він все ж таки працював для того, щоб попередити американців, щоб вони з дуру не довбанули по Радянському Союзу. Бо у американців було все: і стратегічні бомбардувальники, і ракети скрізь, і так далі. Змусили теж, чому, до речі, на Кубу потащили ракети? Так тому, що не було дальніх ракет, щоб дістати росіян, точніше американців, все ж просто, да? І тут намагається теж розіграти, тому що ж Путіна там манічка повторювати ці всі події, то йому Ялта потрібна, то йому потрібна карибська криза, але це ще раз показує всім цим русофільській групі, точніше, що русофільська група в Вашингтоні Селівана Бьорнса, вона просто неадекватна, що вони доводять щодо того, що росіяни сміють взагалі там щось біля Куби показувати. Але Україна вскрила, ще раз говорю, ядерний блеф. Ви зверніть увагу, скільки вже по території Росії б'ють. І питання, перше риторичне українське запитання, і що? А нічого, тому що Україна знищила ці станції раннього попередження ядерного удару, три штуки, показала, що немає ніякої ядерної загрози. Так? Я пам'ятаю про Крим, знаєте, Медведєв у 22-му році більше кричав, погрожував ядерним попелом і так далі. А зараз просто тиша, ви зверніть увагу, вони такі миролюбні, тому що вони стали залежними. Вони стали уразливими, коли знищені ці станції ядерного попередження. Вони розуміють, що якщо що, то ядерний удар відповідь їм нема. Вони просто можуть не побачити його. Просто якраз Путін, от буквально на зустрічі з керівниками інформаційних агентств там, на своїй цій пітерській конференції, сказав про те, що, мовляв, червоною лінією є саме атакамси, тому що, мовляв, атакамси ми можемо застосовувати лише з координації Сполучених Штатів, а хаймерси, мовляв, це така історія автономна, тобто це не є хаймерси, перехід червоної лінії. Ось так це було. Ну дивіться, це... Першу червону лінію, знаєте, ви мені нагадали, про першу червону лінію, яку вони заявили щодо американської зброї, була в 17-му році, коли зняли ембарго на постачання зброї в нашу державу. Трамп зняв, і тоді джавеліни з'явилися. Тільки Україна, я теж пам'ятаю, крики про червону лінію, американська зброя не повинна з'являтися і так далі. Ну, нічого, пережили і це перетравити, і атакамси перетравити. І Україна буде ще вимагати ракети більшої дальньої дальності. Ну, не атакамсі, добре там допиляли Нептуни, судячи з усього, які на 1000 кілометрів будуть літати. А коли, знаєте, чому це блеф і брехня? Тому що от за всіма канонами от ядерного стримування удари якраз по тих станціях попередження, це і є приводом для ударів. Ну, вже на 1800 кілометрів, де там Ворську довбанули, да? Ну, невідомо, СБУшний дрон чи Гурівський дрон долетів і так далі. І що? І нічого.
Це все брехня, розмови і так далі. І, ну, звичайно, що це буде продаватися в Вашингтоні, в тому числі через російські народні казки. Але Україна повинна показувати, ткнути пальцем в це, що нічого немає, не брешить. Це все брехня, давайте нам більше зброї, без затримок. Макрон підтвердив, що Україна може використовувати зброю, щоб бити по ударам на території Російської Федерації. Також анонсував передання Україні кількох французьких винищувачів «Міраж-2000» та підготовку додаткових українських військовослужбовцях в межах нової співпраці з Києвом. Пане Тарасе, стосовно Франції, чи дивує вас Макрон останнім часом, оскільки він підтвердив те, що Франція дає можливість Україні використовувати зброю їхнього виробництва по території Російської Федерації, передає 5 винищувачів «Міраж-2000» і обіцяє підготувати групу військових в Україні. Також має скоро представити план направлення інструкторів сюди, в Україну, що дуже не подобається Кремлю. З чим ви пов'язуєте таку активність Макрона і що це означає? Ну, Україна знову-таки знищила і розкрила блеф Росії. Тепер всі сміливі стали, так? Дотиснули, і тому, звичайно, Макрон хоче продемонструвати, що він там є лідером Європи, і теж позиціонувати себе, так? Ну, і я думаю, що там є меркантильний теж інтерес. Після того, як французів випарили з Нігеру, вони втратили великі обсяги можливості добичі урану на території Нігеру. А уран є в Україні. Найбільше, одні з найбільших запасів в Європі і, по-моєму, в світі. Ну, достатньо суттєві, принаймні, для французів вистачить. У нас же не тільки в Кіровоградській області є родовище. Є ще нерозвідані родовища, наприклад, в Житомирській області та багато чого іншого. І тому, знаєте, тут любов з інтересом, як, знаєте, говорив один персонаж з одного кіно. Ну, я, до речі, тільки за. Я взагалі прихильник інтеграції, якраз співпраці з французами в ядерній енергетиці. Я не вважаю, що потрібно тільки ставити ставку на американців, потрібно диверсифікувати свої ризики. А чому Німеччина так гальмує? Анонсовано, що швидше за все незабаром президент України має прибути в Німеччину з офіційним візитом, зустрітися із Шольцом, виступити там. Як ви думаєте, чи будуть якийсь прогрес, власне, з боку Шольца? Як ви розцінюєте його активність? Ні, ну, звичайно, що це ще раз говорить, що інвестиції ще Радянського Союзу в німецьку політику окуповуються. Тобто, і вже за часів Путіна скупка оптом і в роздріб європейців, особливо німецьких політиків, дається знаки. Ну, ходять такі злі язики, поговорять, що є компромат особисто на Шольце, коли він був міністром фінансів. Там була одна дуже некрасива історія, коли одна з фінансових компаній, Wired чи щось таке, там начебто не догледів хтось з Міністерства фінансів, так? І потім, а той, хто очолював цю структуру, там шахрайство було виявлено, за дивним збігом обставин опинився в Москві. І поговорить, що там напряму був з ГРУ і все інше. Тому там багато чого такого. Я думаю, що там тримають його теж. Ну, тут знаєте, тут нам головне французи, британці, шведи, так, і американці. Цього, в принципі, може вистачити для того, щоб закумулювати необхідну кількість зброї. Ну, і своє виробництво, як я говорив. І як вам взагалі те, що відбувається навколо саміту миру, який має відбутися в Швейцарії? Чи очікувано було відмова певних країн від участі? От, наприклад, Індія, вона взагалі якось понизила до мінімуму своє представництво, хоча було заявлено, що вони, да, будуть присутні, там, тобто секретар з посольства, чи, ну, хтось, хто не уповноважений приймати будь-яких рішень. Потім, ну, навіть там Сполучені Штати, вони будуть представлені, однак, на рівні віце-президента, хоча це достатньо високий рівень представництва, так? З одної сторони, Росія каже, ну, який сенс, там, інші країни певні кажуть, а який сенс Китай, так, зокрема, якщо не буде там Російської Федерації, якщо не буде там ворога, тих, хто напав. Але з іншого боку, вони начебто роблять все для того, аби цей саміт не відбувся.
Ну, от ключове те, що ви сказали. Якщо немає ніякого сенсу, то чого так всі нервують? Так? Чому Китай намагається розмити цей саміт своєю там якоюсь платформою, якою, до речі, нічого не вийшло, там тільки з бразильцями там щось підписали. Пункти, які, до речі, деякі пункти співпадають якраз з самітом миру. От позавчора бачив заяву Китаю про те, що ще 26 країн приєдналися до їхнього розуміння, і 45, як сказали, позитивно відгукнулося, але списку не показали. Чого ви всі так нервуєте, якщо вона не має значення? Або Росія, яка намагається зібрати там голів МЗС БРІКС у себе. Ну, це ще раз говорить, що саміт має значення, велике значення. Інакше б вони так не нервували. Вони все ж таки досвідчені дипломатичні держави, вони розуміють, що це тільки початок, знаєте, ну це тільки початок, спочатку такі пункти обговорюються, а потім наступний буде обговорюватися, далі на полі бою. Ну дивіться, саміт, він ще не відбувся, але, на мою думку, він вже відбувся, оскільки такі істерики катають навколо нього і стільки, знаєте, списів навколо поламано. Якби це була така прохідна подія, воно б не мало такого значення, її просто проігнорували. Ну, те, що Китай не приїде, ну, на наступний саміт вхідний квиток буде дорожче коштувати для Китаю, наприклад, чи для інших. Ну і що не приїхали? Ну, головні наші союзники є, і ніщо так не сприяє саміту миру, це те, що Україна протиснула удари по території Російської Федерації. Байдена не буде, ну, от Зеленський два рази вже з Байденом зустрінеться до цього. Ну, знаєте, ми не повинні, знаєте, розмінюватись на дрібниці. Індуси прийшлють цього, ну, головне, присутні. Ну, таки працювати в цьому напрямку. І знову таки, ми повинні розуміти, що саміт це таке добре слово. А добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Але будь-якому війні конфлікту завжди передувають, ну, вирішення або закінчення передуватися рівно якісь конференції. Ну, наприклад, я все ж таки цей саміт більше порівнюю з такою Тегеранською конференцією у 43-му році. Ну, ніхто не знав, скільки ще війна буде тривати. Я от читав мемуари Черчилля. Ну, він тоді говорив, ми думали, що мінімум, що 3 роки буде тривати війна. А вона закінчилась через 2. А в 43-му році проводили, обговорювали якісь треті. Ну, потім була Ялтинська конференція, потім була Потсдамська конференція. І так далі. Тут дуже ж головне, ці ж формула миру Зеленського, вона ж проголосована в ООН. А тепер давайте там підтверджуєте, хто там був присутній, давайте по-новому і так далі. Але головне зброя, що пістолет є, які, знаєте, достріляють ту формулу до потрібного такої конфігурації, яку нам потрібно. Пане Тарасе, дуже вам вдячна. Тарас Загородній, політехнолог, з нами був на зв'язку. Нагадую, друзі, підписуйтесь, коментуйте цю розмову, ставте нам вподобайки. Працюємо для вас, не зважаючи ні на що, без світла, трохи в екстремальних умовах, але я дуже вдячна і нашим гостям, які мають змогу приєднуватись, шукають такі варіанти. Спасибі вам величезне, пане Тарасе, дякую вам. Дякую вам.